Національний банк України, продовжуючи серію «Східний календар», 2 січня ввів в обіг пам'ятну монету «Рік свині». На аверсі монети вказано її номінал – 5 гривень. Угорі викарбовано малий державний герб України. Знизу – рік – 2007. На реверсі зображена свиня в оточенні стилізованого рослинного орнаменту. Навколо – абрисні фігурки всіх 12 символів «Східного календаря». Монета виготовлена зі срібла 925-ї проби. Якість проб. Маса в чистоті 15,55 грама, діаметр 33 міліметри, тираж 15 тисяч штук. Пам'ятна монета є дійсним платіжним засобом України.